Ремонт тротуарів у Запоріжжі набирає обертів. Якщо минулого року відремонтували 12 тисяч квадратних метрів за 2,5 мільйони, то цього року планують 61 тисячу на 22 мільйони гривень. Зараз виконано 85% запланованих робіт. Як просувається процес, бачили наші кореспонденти. Цей тротуар на Чарівній був настільки зруйнований, що відремонтувати його ямковим ремонтом не було можливості. Тому старі бордюри та покриття, чи те, що від них лишилось, демонтували та засипали отсів товщиною у 3 сантиметри. Там, де не може пройти каток, трамбують віброплитою. Техніка ж кожен рік все нове, нове, якісь усовершенства. Раніше таких не було асфальтоукладчиків, як-то ж лежили теж. Тепер закатують у асфальт за допомогою нового укладника «Фогель». Товщина нового покриття – 4 сантиметри. Хоча машина все робить сама, якість укладки перевіряють слідом вручну. Всього на цьому місці планують покласти 1500 квадратних метрів. Це приблизно 150 тонн асфальту. Роботи були почали приблизно тиждень назад. Спочатку були виконані підготовчі роботи, сьогодні заключний етап, сьогодні положать асфальт, і цей об'єкт уберуть мусор, який залишився ще після производства роботи, і цей об'єкт можна буде здавати. Також роботи виконуються по вулиці Ситова в Комунарському районі. Та ще лишились тротуари в Хортицькому та Шевченківському. Їх планують завершити до кінця цього року.